Гарний настрій. У одної доброї бабки на ім'я Летті дуже часто пропадав настрій. Настрій хоч і був гарний, але зовсім не слухався Летті і вічно кудись зникав. Якось бабка сиділа на пелюстоці волошки і любувалася квітучою галявинкою. На сусідній ромашці дрімала гусениця. Вона ліниво відкрила свої очі і побачила Летті. «Яка гарна!» – сказала гусениця. «Давай грати!» «Не хочу!» – відповіла бабка. «Я не в настрої!» «А де він, твій настрій?» – здивувалася гусениця. «Кудись подівся!» – знехотя сказала Летті і відвернулася. Але гусениця була дуже любопитна і тому стала розпитувати далі. «Цікаво, як це він міг кудись подітися?» І вона підвелася над квіточкою, щоб краще бачити Летті. «Не знаю!» Бабка перелетіла подалі від настирливої гусениці і прилаштувалася на великому аркуші. На ньому так добре було сидіти і чекати, коли повернеться гарний настрій. А настрій і не думав повертатися. Раптом вона почула легкий шорох. «А я знаю, де твій настрій!» Летті побачила, що перед нею стрибає на гілці пустотливий вітерець. «Де? Покажи!» Вітерець підхопив бабку, і вони понеслися над квітучою галявиною. «Ну де? Де мій настрій?» – хвилювалася Летті. «Хіба ти його не бачиш?» – дивувався бешкетник вітерець. «Ні, нічого не бачу». «А ти дивись краще!» І вони мчали далі, повз дерева, калюжі і хмари. «Ну де? Де мій настрій?» – питала Летті. «Ну невже ти не бачиш його?» – дивувався вітерець. «Ні, я бачу все, що завгодно, крім мого настрою». Вітерець сумно похитав головою, зітхнув і полетів геть. А Летті вирішила сама пошукати свій настрій. Вона заглядала під листя, шукала в траві серед дерев. Навіть заглянула в старий черевик, який давно лежав на краю галявини. Але, на жаль, настрою ніде не було. І ось вона побачила старого мудрого равлика. «Мені сказав вітер, що ти шукаєш свій настрій». «Ну так, шукаю», – сумно зітхнула Летті. «Я тобі допоможу», – сказав равлик. «Закрий очі і згадай, що ти відчувала, коли у тебе був гарний настрій». Бабка закрила очі, помовчала і сказала. «Я згадала, мені було добре». Летті уважно прислухалася до себе і додала, «А ще мені стало тепло і спокійно!» І вона радісно замахала крильцями. «Ось так-то! Як тільки ти втратиш гарний настрій, закрий очі, згадай щось добре, наприклад, свою маму і татуся, та гарний настрій неодмінно до тебе повернеться!»